про Європейський Союз і про цю основну тему сьогоднішнього дня. Здавалося б, я маю сидіти. От сьогодні 8 листопада, а 22 листопада буде 10 років, як відбувся Євромайдан. Як відбулася Революція Гідності. За що? За членство в Європейському Союзі. Хочу нагадати. Ну, тобто, ніби як вчора, але вже 10 років минуло. Так от, я ніколи не думав, ну, як, я думав собі, що, знаєш, це буде урочисто, де я буду там кайфувати і так далі. А виявляється, це така рутина, ну, оце все членство в Європейському Союзі. І це тільки початок, тому що там ще будуть переговори, тривалі переговори, набуття членства і так далі. І це така, перетворюється в рутину. І це добре, насправді. Що воно не падає, знаєш, як типу, прийшов типу, Санта-Клаус і каже, от вам членство в Європейському Союзі. Тобто для нас це природній процес. Тому що моя позиція по опитуванню, що де-факто ми вже там. І ясна річ, що давно пора, це я з молодості ще пам'ятаю, коли мені було 17, а не 50. От, але де-факто та, ми так потихеньку, я не знаю, як наші глядачі, але я коли потрапляю за межі України і потрапляв до там, 24 лютого, та, я все почуваю там як вдома. Ну, тобто в мене немає ніякого там остраху, ой, а що якщо я щось не так зроблю? Потім у нас немає фактично роумінгу з Європейським Союзом. Тобто ти користуєшся вже, колись це було катастрофа, це треба було купляти сімку, переставляти, знаєш. Зараз ти просто по українському номеру говориш і все. І нема проблем ніяких. Ну, і це сприймається вже як належне. Безвіз, який хтось собі чіпляє медальку, нехай це буде сьогодні Ніна Соколова. Ну, це я жартуваю. Я до неї добре ставлюся, але безвіз сприймається як належне. Тобто ти береш просто паспорт і виїжджаєш, якщо в тебе є така можливість під час воєнного стану, за кордон просто по українському паспорту. А колись це було щось ого-го, як же ж так? І попри оці зрадофільські всякі речі, які говорять, та вас там ніхто не чекає, та вас там в НАТО ніхто не жде. Ну, причому ж це московські наративи, які ширяться, теж це сьогодні тема програми. Та, та Європейський Союз, та вони вас кинуть, вони вас не люблять. А от ніфіга. І я був на Закарпатті, і я з закарпатцями мав бесіди. Так, у нас є певні нюанси, але Україна дуже крута країна. Тому що, що таке Закарпаття? Це такий, знаєш, типу, тренування в Європейському Союзі. Я їм пояснював, що от ми звикли там, ти там з Сквира, Київська область, я з Полтави, це ж у нас рівнина, ти їдеш там 300 кілометрів, те поля, в тебе все однаково. На Закарпатті ти робиш один крок, в тебе тут румуни, ти крок вправо, тут угорці, тут будуть словаки, тут будуть роми, яких там хто як хоче називає, тут українці, тут якісь русини, знаєш, ну тобто це настільки все перемішано там, такий крутий коктейль, та? І там це вчить тебе просто поважати, ну, сусіда, я не буду узагальнювати, але там люди знають, от вчора ми сиділи за столом, і напроти мене жінка, вона каже, я знаю 4 мови, каже, я знаю польську, угорську, здається, словацьку. Ну, тобто вона... А, ще вона англійською викладає угорську. Ну, для розуміння. Так що ми круті, це... І те, що відбувається з нами, це, очевидно, наш здобуток, і до нього треба ставитися як до заслуженої винагороди за те, що ми себе трансформуємо протягом 32 років з різними успіхами або неуспіхами, але рухаємося ми в абсолютно правильному напрямку. Все, я доповідь закінчив, Назарчик, вибач.